Розпочалось засідання із нагородження Олега Галенка, який врятував 11-річного хлопчика, що провалився під лід. За хоробрий вчинок 15-річного хлопця відзначили почесною відзнакою за честь та мужність та вручили грошову премію у розмірі 5 000 гривень. І від урочистостей до справ. На початку сесії директор департаменту фінансів міської ради Наталія Луценко прозвітувала щодо виконання міського бюджету за 2017 рік. Результати виконання бюджету 2017 року повністю підтвердили ті позитивні тенденції щодо наповнення бюджету та фінансування видатків, про які ми звітували впродовж року. Під час сесії депутати підтримали проект розвитку велоінфраструктури у Вінниці. Завдяки цьому нововведенню вінничани зможуть у одному пункті міста, його наразі визначають, взяти велосипед у прокат, а у інший – повернути його. Міський голова Сергій Моргунов запевняє, це допоможе популяризувати велорух та здоровий спосіб життя серед жителів міста. Ви знаєте, що ми працюємо з Швейцарською конфедерацією в цьому питанні, отримали грант на 180 тисяч євро. Ми отримуємо 150 стійок для велосипедів і 15 терміналів по всьому місту. І саме ця компанія буде забезпечувати велосипедами і розвивати велоінфраструктуру разом із нами у місті. Підтримали депутати і питання про створення міського парку «Хімік» на територію площею 2,5 гектара. Під час обговорення депутат міської ради Володимир Базилюк запропонував повернутися до питання спорудження на території парку храму. Потрібно створити якийсь комплексний план, як воно має виглядати, хто за що має відповідати, тому що там площа, здається, біля 2,2 гектара землі, а під церкву потрібно, там, здається, 15 чи 20 сотих. Тобто на загальну концепцію парку наявність церкви ніяким чином негативним не вплине, це точно. Ми попередньо розмовляли з релігійною громадою, то була висловлена думка, що щодо утримання, там, я маю на увазі, прибирання парку, релігійна громада могла би взяти на себе. Але ці всі речі можна вирішити, а, після відповідного широкого обговорення, б, визначення концепції цього парку, що робити і коли це робити, і в результаті підписання відповідних угод. В результаті депутати Вінницької міської ради підтримали усі 40 питань порядку денного. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.